вимагали проголосувати 3008, надати людям право проголосувати 25 жовтня, я щоб вам... держава їх не знов-таки не зґвалтувала. І сказали, хочу... що, будь ласка, процес децентралізації, добровільно об'єднання громад, громади повірили, провели сесії сільських рад, затвердили це. А деякі обласні ради, як Тернопільська, там, де є більшість від політичної сили, не дають затвердити перспективний план розвитку об'єднання громад і не дають людям провести вибори. І це питання вирішила сьогодні Верховна Рада, дякуючи, що є консенсус. І тепер, говорячи про це, ви нам кажете, що це наша перемога. Та це наш борг перед людьми, перед громадами. Ми їм сказали, об'єднуйтесь, ми вам віддаємо фінанси з центру, 60% ПДФО, акциз, податок на нерухомість, це все ваше. І перевиконання місцевих бюджетів понад 40 мільярдів. Що, як критикували в грудні того року, коли приймали бюджет? Пусті бюджети. Чим ви лишаєте громади? Не робіть цього. Прем'єр наголошує, я вірю, що це запрацює. І запрацювало. Понад 40 мільярдів на рахунках місцевих бюджетів. Можуть будувати свої інфраструктури, дороги, школи.